Брати і сестри, родина, друзі, знайомі, всі, хто прийшов на це місце, давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. Прошу, хто має місця, займіть ваші місця. Сьогоднішній день, який Господь дарував для кожного з нас, післав мир, спокій в країні, в якій ми живемо. Бог дарував можливість двом людям стояти на цьому місці. Не просто так, не по обичаю, а рішається дуже велика справа в духовному світі, серед людей, живущих на цій землі. І я хотів би предоставити для кожного з нас, хоча ви їх досконало знаєте, це є Славік і Лена, які побажали поєднати своє життя на цій землі і збудувати з їхньою згодою, згодою батьків, сімейне життя, побудувати сім'ю. Кожного разу ми звершуємо нашу молитву. Біблія говорить нам про те, що, коли читати особливо Євангеліст Іоанн, написано в Слові Божому з першого віршу, другого розділу, говорить такими словами, «На третій день був брак в Кані Галілейській, і там був званий Ісус Христос, були звані учні Його, і туди був званий сам Ісус Христос, брати і сестри, на тому весіллі. Я хотів би звернути сьогодні, Славік, до тебе, Лена, до тебе, з таким запитанням, чи бажаєте ви, щоб сам Ісус Христос був на вашому весіллі?
Слава Богу нашому, брати і сестри. І я хотів би нагадати одне із місць Святого Письма перед тим, коли ми звершимо нашу молитву перед Господом. Це слова записані пророка Єоїля 16 віршом 2 розділу, говорить такими словами. «Соберіть народ, созовіть собрання, приглашіть старців, соберіть отроків і грудних младенців». А далі говорить такими словами. «Пусть вийдять жених із чертога свого і невеста із своєї горниці». Що сталося сьогоднішнього дня на цьому місці. І я розумію, що весілля, воно приносить радість, торжество. А в ньому заключається в тому, коли ми так детально, ретельно підходимо до цієї справи, то ми бачимо, брати і сестри, що до цього дня Бог дуже позаботився о сім'ях, о наших молодих людях на цьому місці. По-перше, Бог дарував для них здоров'я. Вони повноцінні, здорові. І брак, хочу сказати, що це не є свідоцтво слабості чоловіка, але наоборот, коли двоє молодих людей, коли до їхнього сознання приходить той період, що вони хочуть поєднатись, будувати сім'ю, і за вибором власним, їхнім, вони полюбили друг друга. І Бог в цьому був їм в помощ. Дана була згода батьків, церкви Божій, і ми звершали молитву, призиває Боже благословення, і благословляли їх на цей радісний день. Але перед початком ось цього наставлення, яке я сьогодні буду давати, хоч коротенько я буду говорити, і Слово Боже, що говорить Господь відносно брака, яким повинен бути брак, яким повинен бути глава сім'ї і якою повинна бути дружина в сім'ї. Ми будемо кликати до Господа, щоб Бог дав мудрості мені, як рабу Божому, передати то, що необхідно для їхнього спільного життя. І покличемо до Господа, щоб Бог благословив весь період сьогоднішнього дня, щоб во всьому було устройство. Принаймні, ми повинні розуміти, що Біблія нас навчає з благодаренням «Відкривайте свої желання пред Богом». А далі говорить, що каже «І мир Божий, який превише всякого ума, то він каже, збереже ваші серця, ваші роздуми, помишлення ваші во Христі Ісусі». Тому-то, як Церква Божа, давайте ми піднімемося і ми звершимо молитву перед Господом. Добрий Господь, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми Тебе щиро дякуємо, що Ти є наш Бог, ми діти Твої, що Ти полюбив нас любов'ю вічною, Господь, що Ти в своїх планах передбачив цей день, Господь, дав здоров'я, розум, силу дав, мудрості дав, дав батькам сили воспитати усіх дітей, наділив мудростю, вони направили їх до Тебе, Господь. Вони вступили в завіт з Тобою, і в цьому радується душа моя, Господь, що сьогодні діти Твої, яких, я знаю, Ти готовий благословити за їхнім розумом, стоять на цьому місці. Тому-то я кличу до Тебе, благослови це добре начало, бракосочетання, благослови, Господь, благослови Славіка, благослови Лену, батьків благослови, Господь, там на Україні батьків благослови. Я розумію, що вони в переживанні, дивлячись це служіння, благословляють своїх дітей. Тому нехай во всьому прославиться Твоє ім'я. Ми просимо Тебе, будь з нами, благослови, допоможи передати те, що необхідно для життя кожного з нас. Все це я прошу в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Просимо церкву сідати. І так, я хотів би звернутися сьогодні Словом Божим до кожного із нас, тому що я розумію, що кожен із нас мріє, і якби я на початку даже служіння запитав батьків, які сидять на цьому місці, чи хочете ви благословення для ваших дітей, то вони сказали б, безумовно, для чого ти ще, брат Володя, питаєш нас, наше серце відкрите, ми готові благословити. Рівно так і батьки там на Україні, то ж саме вони скажуть. І я вірю, тому що сам батько, воспитую дітей, стараюсь, і хочу, щоб вони були благословені Богом. Але зачасту наша думка не співпадає з думкою Божою. І наперед Господь сказав, що каже через пророка Ісаю, навіть за багато приходу свого на цю землю,
то він сказав, що мої думки то не є ваші думки. Но каже, як вище небо від землі, так вище мої думки від думок ваших. І каже, ваші дороги то не мої дороги. Бог показав правила і стежку, на котрій може бути благословення від Бога. І я хотів би нагадати для кожного із нас, ми про то знаємо. І ця заповідь, вона не скрита. І Біблія говорить, що каже, вона не за горами, щоб хто-то сказав, підіть, принесіть, розкажіть, і ми будемо жити так. Ми про то знаємо. І Біблія говорить відносно брака, Біблія говорить, що брак у всіх, да буде честен, ложені порочно. А далі говорить, і поблудників, і пролюбодіїв судитиме Бог. Я благодарен Богу, благодарен батькам, що ваші діти зберегли себе в чистоті і святості. Слава Богу, брати і сестри. І це є гарант на Боже благословення. Бог, Біблія говорить, що каже, він не міняється. То не є людина і не привички людські, а Бог то є авторитет, це є реальність. Це є наше життя і в ньому наше спасіння. Бог дарував для нас пораду. Живи свято, бережи себе, і гарант Божих благословень буде над кожним із нас. Тому-то хай Бог благословить, устроїть нашу життя так, щоб ми боялись Бога. Не боялись Бога як великого могутнього, але боялись чинити гріх. Тому що общого з гріхом в Бога нічого немає. І так, я хотів би звернутися сьогодні переважно, Славик, для тебе і Лена, для тебе. Що говорить Бог відносно брака? І коли був започаткований сам брак? Ми знаємо, що Бог є всемогутній. Це творець вселенної. Він сотворив все видиме і невидиме. Він сотворив дивну природу, сотворив вас. І дав би Бог, щоб ми це зрозуміли, що все приходить від Господа. І він є творець добра. Звертаючись до народу Божого, Бог однажды до Ізраїля сказав, каже, «Ібо тільки я знаю намірення, які маю о вас. Намірення во благо, а не на зло, щоб дати вам будущность і надежду». Ці сьогодні слова звертаються до кожного із вас, сидячих на цьому місці, Славик для тебе і Лена для тебе. Бог хоче, щоб ваша сім'я була благословенна Богом. Але наперед хочу сказати, Бог благословляє там, де є розум. Де розуму немає, ми розуміємо, що якщо розуму немає, то це людина, яка вона, ну, можна сказати, хвора. Бувають люди хворі духовно, бувають люди фізично хворі, але ж людина, яка не хоче жити за розумом Божим, це хвора людина і духовно, і фізично. Тому дав би Бог, щоб ви тримались Бога і були здравомисляні перед Господом. Бог стоїть на стороні благословення і радості сімейної. Коли подивитися, казалось би, Бог сотворив першого чоловіка, тобто Адама, Бог доручив велику справу для нього, дав доручення, а потім каже, Адам, оце, що я сотворив, ото ти господствуй над ним. Землю, яку я дарував для тебе, ти, каже, обробляй, щоб вона приносила плод для тебе. І казалось би, ось та гармонія природи, любові, благоухання від Господа. Природа не була такою, якою зробив зараз її чоловік, живучий на цій землі. Вона благоухала. Кожного разу сходила роса з неба, орошала всю землю, вона приносила плід великий, чудовий, і Адам був в раю, його Господь там поселив. Але ми подивимося, що тоді, коли Господь, наблюдаючи за Адамом, він побачив, що недобре було самотньому Адаму. І Бог положив в планах своїх сотворити для нього дружину. І написано, навів крепкий сон на Адама, дістав одне із ребер Адамових, і з нього сотворив дружину. І коли він її представив перед Адамом, ми знаємо, як Адам сказав, «Сє плоть от плоті моєї, і кость от костей моїх, вона буде називатися моєю жіною». Славік, чи розумієш ти, що сьогодні рядом стояща біля тебе є дарована для тебе Богом? Розумієш?
Чи розумієш ти, що ти з нею повинен обращатися? Біблія говорить, що мужья, обращайтесь жонами вашими благоразумно. Можеш. Я попросив би, давай, ну, Саша, да? Саша, бери на мікрофон. Славі, коли я буду задавати тобі питання, то ти не мені кажи, а будеш говорити для твоєї нареченої. Дивись туди, а мікрофон тобі принесуть. І так, Славік, перед тобою стоїть твоя будуща дружина, з якою ти проживеш все твоє життя. Я би хотів би запитати, Славік, Біблія навчає, говорить, що мужья, обращайтесь благоразумно з жонами вашими, як з немощнейшим сосудом, оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. Славік, ти це зможеш? Так. І обіцяєш? Обіцяю. Слава Богу. Славік, я хотів би сьогодні запитати тебе, пізніше я буду читати, Біблія говорить, що чоловік повинен любити свою дружину, а далі говорить, і не бути к ній суровим. Славік, як в тебе? З цим получиться чи ні? Так. Ой-ой-ой, навіть так. Хай Бог благословить. Славік, це добрі, хороші твої чувства, хороші твої побажання. До тебе, Ліна, хотів би звернутися перед тим, коли я буду читати требування Господні, дивись на Славіка. Хай Бог тебе благословить. Перед тобою стоїть будущий твій чоловік, якого я розумію, що ти його полюбила непредзяточно, а появилась любов в тебе до Славіка. Так чи ні? Так. Я хотів би запитати, Ліна, Біблія дуже багато сказано для жінок, які я буду нагадувати тебе, написано, що жінка повинна покоритись своєму чоловікову во всьому. Лена, а як на цей счет? Готова ти коритись своєму чоловіку? Так. З любов'ю? Так. Розумієш, що Богом даний для тебе Славік? Так. Ова, навіть так. Тепер лицем поверніться до народа Божого. Дякую, Саша. Хай Бог благословить. А тепер мені буде краще читати обов'язки для наших молодих. Вони наперед сказали, що Славік, я буду тебе любити. Я розумію, що ти прийшов від Господа. І ви знаєте, коли я буду читати, особливо, Лена, для тебе, Славік, для тебе, що говорить Біблія, якою ти повинна бути, і Славік, яким повинен бути, вам легше буде. Тому що дійсно я зрозумів, що між вами є любов. І ви приймаєте, як від Господа, друг друга. Нехай Бог благословить. І так, Лена, перше буду звертатись Словом Божим до тебе з двох місць. Це слова апостола Петра. Слова апостола Петра і слова апостола Павла. Петро говорить так, такими словами. Це записано третім віршом, третім розділом, першим віршом і нижче говорить особливо для тебе, Лена, такі слова. Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоб ті із них, котрі не покоряються слову, житієм жон своїх без слова приобретаємо були, когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие. Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Ось такі короткі слова, Лена, сказані для тебе апостолом Петром. І він говорить, що каже, так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям. В другому місці написано, я буду читати, що жінка повинна коритись своєму чоловікові, як церков Господу. Ти повинна так коритись своєму чоловіку. А далі говорить, каже, да буде украшенням вашим, ні внешнє плетіння волос, ні золотий убор або нарядність в одежі, но сокровенний серце чоловік в нетленній красоті, кроткого і мовчаливого духа, що драгоценно пред Богом. Далі хотів би нагадати слова апостола Павла, де він свого часу, звертаючись до жінок, короткими словами він сказав такі слова. «Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу». Дуже висока планка піднята апостолом Павлом. «Потому що муж є глава жени, як і Христос – глава церкви. Он же спаситель тела. Но как церковь повинуется Христу, так жены своим мужьям во всем». Коротко, четко,
ясно сказав і не повторяв апостол Павло. Казалось би, апостол Павло звідкіля ти взяв таку велику мудрость, даже не мудрость, а премудрость, що ти сказав, як потрібно поступати жінки в своєму житті. Написано так, ще раз скажу, жони повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Лена, ти вже довгий час є членом церкви, і була, будучи на Україні, полюбила Господа, і ти розумієш, що якщо церков не кориться Ісусу Христу, її церковою не можна назвати. Так же ж? Якщо жінка придумує всякі, знаєш, такі плетні, як війти від того, щоб коритися своєму чоловікові, не покораючись, каже, я теж маю право голоса в сім'ї, я теж маю право вибора, думати як і тому подобне. Буває сьогодні в цьому світі. То тоді не можна назвати її дружиною. Вона тоді буде називатися зовсім другою людиною. Поэтому дав би тобі Господь, щоб ти розуміла, каже, як церква повинується Христу, так жони своїм мужям во всьому. Хай Бог благословить, Лена, тебе бути мудрою жінкою, бути богобійною жінкою. Особливо, коли читати слова премудрості Соломона, 31 розділ, там дуже багато сказано. І він поділяє жінок на мудрих і на нерозумних. І він говорить, що каже, якщо жінка не мудра, то вона каже, не будує дім, а розвалює дім. Є навіть написано, Лена, що краще жити на кровлі, наверху дома, в углу, чим со сварливою жіною. Є написано, Лена, таке місце писання, що каже, як крапель дождя, каже, в знойний день. Ось так, каже, сварлива жінка. Дав би Господь, щоб сварки у вас не було, щоб у вас панувала любов, щоб ви любили друг друга, поважає друг друга, зная в тому, що Бог хоче для вас добра. А отримати добро від Господа, треба виконувати волю Божу. Хай Бог благословить, Лена, тебе в тому. І так, Славик, я хотів би звернутися до тебе, я розумію, що відносно, що касається Лени, то ти слухав би, і слухав би, і слухав би. Так же ж? І такий мир на серці, такий єлей, благодать. Помазання приходить. Але я тобі скажу, що говорить Біблія відносно твого життя в сім'ї. І що Господь требує від чоловіка, яким він повинен бути. До сьогоднішнього дня ти мав хороших батьків. Так, вони і лишаться твоїми батьками. І ти повинен їх шанувати, як своїх батьків. Знає в тому, що вони тобі дали право жити на цій землі. То був їхній вибір, Бог дарував. Але ж в цьому всьому Бог спонукав твоїх батьків, і вони прийняли тебе в цьому світі, і благословили, і моляться надалі. А зараз уже, Біблія говорить, що каже, посіму оставить чоловік отця свого і мать свою, і прилепиться к жені своїй, і будуть двоє одною плоттю. Ось це біля тебе та людина, з якою само більше ти будеш проводити твоє життя. Везде. Вдома, за столом, в спальній кімнаті, десь в других місцях. Оце перший чоловік після Господа. Іде Господь, потім сім'я, а потім іде церква. Ти повинен зрозуміти і це. І крепко триматися цього. І сьогодні таку людину Бог не сам привів до тебе, як Єву до Адама. Хоча вона сподобалась і сказав, що це частка мого тіла, вона моя жінка буде. А тобі Господь дав повний вибір. Принаймні того, що в церкві Суламіта дуже багато хороших дівчат, ти знайшов аж на Україні, і ми не проти того, не проти, ми благословляємо тебе. Але подивись, Славик, сьогоднішнього дня Бог тебе поставляє главою сім'ї, тобто чоловіком, який буде приймати всі рішення в своїй сім'ї. А рішення твої, Славик, перш над усе, повинні бути в тому, щоб Бог був присутній в твоїх думках, щоб Бог міг поставити крапку після того, коли ти зробиш вибір в твоєму житті. То ти повинен рішати, згідний Бог буде з твоїми думками чи не згідний. Зможе Господь тебе благословити, чи не зможе? В цьому ти повинен дбати про то. І дивись, що Бог говорить. Так же і ви, мужя, обращайтесь благоразумно жонами вашим, як з немощнейшим сосудом, оказывая їм честь, як сонаслідницям благодатної жизни. Славик, а ну подивись на твою наречену, Лену. Чи розумієш ти, що вона є сама слабка посудина.
немощнейший сосуд. І чи зможеш ти, Саша, дай на мікрофон для нього, він зараз скаже для всіх нас, і в тому числі для мене, чи зможеш ти, Славік, обращатися з неї благоразумно? Так. Зможеш? Зможеш, так? Да. Слава Богу. А можеш оказувати їй честь, як сонаслідниця і благодатної житті? Так. О, вау. Бачиш, Лена, як високо. Не всі таке мають. А для тебе він сказав. Хай Бог благословить. І далі говориш, ще раз нагадаю. Біблія говорить, що каже, наконець, будьте завжди єдиномисленні, сострадательні, братолюбиві, милосердні, дружелюбні, смиренно-мудрені. А далі говорить, каже, ніколи не воздавайте злом за зло. Якщо Лена тебе так крепко вщипне, то ти не повинен їй викручувати руку. Зрозумів? Так. О, я даже і так. І так, Славік, дивись далі. Буду говорити для тебе. Мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее очистив банною водною посредством слова, чтобы представить ее себе славною церковью, не имеющую пятна или порока и чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Так должны мужья любить своих жен, как свои тела. Любящий свою жену любит самого себя». Ибо никто никогда не имел ненависти в своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Потому что мы члены тела его, от плоти его и от костей его. Посему оставит человек отца своего и мать свою, и прилепится к жене своей, и будут двое одною плотью. Лена, видай на свой букет для своей дружки. Теперь подайте друг другу ваши руки. Саша, тримай мікрофон і слухай, тобі воно пригодиться. Надіюсь. Лена, в присутствии народа Божого, де є присутній Господь, твоя родина, твої знайомі, і ти вибрала свій вибір перед Господом. Добровільно, розумію, ти про то казав. Перед тобою стоїть твій чоловік. Я хотів би тебе запитати, Лена, чи готова ти коритись йому як Господу? Чи готова ти, зачекай, Саша, не спіши, я більше задам. Чи готова ти його любити до кінця твого життя? Бути так, як Христос сказав, як він полюбив церкву свою, так повинна ти любити свого чоловіка. Це для чоловіка сказано, равно і для тебе. Я хотів би, Лена, запитати тебе сьогодні, чи готова ти сказати для Славіка, що, Славік, я все виконую і зроблю так, щоб ми були щасливі. Якщо готова, то скажи твоє так. Так. Лена, мені кажеться, ти мікрофону сказала, а не Славіку. Так. Слава Богу, брати і сестри. Дуже дякую. Славік, перед тобою стоїть твоя будуща дружина, яку полюбив ти непредзяточно. Вибрав її ти. Я розумію, що ти вибрав її на все твоє життя. І Біблія говорить, що каже, що Бог сочитав, того чоловік да не розлучає. Чи розумієш ти, Славік, що ти пов'язуєш сьогодні узами браками все твоє життя? Коли читати Слово Боже, то написано в одному із мужів, дуже мудро він сказав, Іов, по-моєму, сказав, каже, завіт положив я для очей своїх. Не помишлять о дівіці. Посторонніх для тебе ніхто. Ти повинен дивитись на них, як на твориво Боже, а весь твій погляд повинен бути завжди на Лену. Чи готовий ти сьогодні, Славік, пообіцяти, що ти її ніколи не будеш обіжати? Славік, готовий? Так. Слава Богу. Чи готовий ти, Славік, взяти всю відповідальність на свої плечі, забота о тому, щоб були фінанси, допомагати дітей нянчити, забота в тому, щоб в домі був порядок, вокруг дома був порядок, заботитись, щоб її здоров'я було крепким. І чи обіцяєш ти сьогодні, виконуя Слово Боже, взяти обов'язки глави сім'ї на свої плечі? Обіцяю. Слава Богу, брати і сестри. Ну, Славік то Лені обіцяв, не мікрофону. І так, хай Бог благословить, прошу вас поверніться лицем до народа Божого.
сестри і браття, казалось би, наші молоді зробили все. Обіцяли дуже багато. Дуже багато. Ми же в церкві, і ми повинні не тільки в церкві слави Кілена обіцяти. Зараз ми будемо молитися, тримай букет, тримай трошки довше, а ми зараз будемо йти в молитві перед Господом. Ми це все, що сказали наші молоді, ми скажемо про того Господу. Так і говоріть. Наші молоді пообіцяли бути добрими. Господи, а ти є добрий, благослови наших молодих. Я хотів би звернутися до всіх присутніх. Ви знаєте, в нас дуже багато є проблем, в кожного із вас. Якщо хтось скаже, у мене нема, то в мене є, ви знаєте. Але на даний момент ми прийшли на весілля і нас запросили. Нас покликали. Давайте ми покличемо до Господа за благословення наших молодих. Щоб ніколи бомби над їхньою головою не розривались, як сьогодні на Україні. Щоб вони мали мир і спокій. Щоб їхня сім'я була благословена. Щоб вони мали достаток. А більш понад усе, щоб вони знали того, хто дає достаток. Ми будемо молитися перед Господом. Ми будемо благословляти їх, просити Божого благословення. Порядок нашої молитви буде такий. Коли наші молоді знову ж повернуться лицем до друга, візьмуть за свої руки, і ось так вони будуть ставати на коліна. І так будуть молитися. Першою молитвою буде молитись Лена. Призивати Боже благословення на сім'ю, на свого чоловіка, родину, сім'ю, яка дітей, які прийдуть в їхню сім'ю. Потім буде молитись Славік. Якщо ми зможемо зв'язатись з батьками Лени, вони готові помолитись. Але ви знаєте, який зв'язок сьогодні з Україною. Якщо не зможемо, вони будуть молитися там. Тоді помолиться мама, Люда, і я з братом Володію. Ми звершимо нашу молитву з покладанням рук священства. Після молитви батьків буде молитись церква, а потім ми вже закінчимо нашу молитву. І так, як церков, давайте ми піднімемося, Славік повертається до Лени, давайте руки друг другу, і бажання моє, щоб ви завжди ось так всі молитви сочиняли перед Господом. Благослови вас Господь. Прошу, Лена, твій час для молитви. Боже, дякую тобі за цей час, дорога тобою, Боже мой, що ти зберіг нас до цього дня, Ісус, охороняв, Боже, я дякую тобі, Ісус, за Славіка, Боже, що ти по дорогу, Боже, за його батьків, які виростили, виховали, Боже, за моїх батьків. Благослови, Господь. Дякую тобі, Боже, Боже, благослови, Боже, наше життя, Ісус, я прошу Тебе, Боже, благослови, Боже, Ти бути мудрою і покірною дружиною, Ісус, благослови Ти нас дітками, Боже, благослови, дай, Боже, щоб ми завжди надію покладали на Тебе, Ісус, благослови цей день, будь з нами, Боже, продовж цього дня, а Тобі хай буде за все слава і подяка, амінь. Амінь. Господи, дякую за сьогоднішній день, за сонячний день, що нам подарував. За те, що ми живі та здорові. Дякую за те, що за моїх батьків, за те, що вони мене виростили, водили в зібрання. За те, що я християнин. Господи, благослови. І дякую тобі за Лену і батьки, що ти мені подарував в житті. Благослови наше життя надалі, щоб у нас все було добре, щоб ми були покірні друг другу, щоб у нас з фінансами все було добре, щоб ти нас благословив на все життя. Щоб завжди тобі служили, завжди ходили на зібрання. Благослови другу частину також, псалми чи програму, щоб теж все було добре. Благослови Україну, щоб там був мир, скоріше, щоб все було добре. Амінь. Амінь. Пробуй, Володя, вийде. Готові помолитися, бо ми вже готові. Так, так. Так, готові. То тоді починайте, мікрофон уже біля телефону. Господи Боже,
Я дякую тебе за цей час, Господь, що ти хранив до цього часу, Господи Боже мой. Я дякую, що ти послав нам діток, Боже. Я дякую за це вінчання, Господь, що ти, Господи, благослови, Боже мой. Ми благословляємо її, благослови, Господь, своїм благословенням, Господи Боже мой. Благослови, рука буде над ними, Господи Боже. Дай, Господи, щоб вони любили тебе, Ісус. Благослови. Благослови брата, який, Господи, вінчав, Боже, благослови цю церкву, Господь, благослови Ісус розвідників, Боже, благослови Ісус святів, Боже, і дякую, благослови Лену, Славіка, Господь, що ти послав зятя нам, Боже, та й сили їм, Господі, прибудь з ними, Господь, благослови Ісус. Дай сили, Боже, будь прославлений вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Боже мой, я стою перед Тобою, Господи, я славлю Тебе, я благодарю Тебе, Господь, за Твою любов, за Твою милость, що Ти, Господи, благословляв нас, охранив нас, що Ти дарував мир нашому, якщо в уголке, Господи. Пошли Ти мир в нашу страну, Господи. Ти знаєш і нужду мою, Господи, благослови Лену, благослови Славіка, Господь, свої тіні їх на всю жизнь, Господи, благослови своїм благословенням, постав охорону від всякого зла, Господи, дай їм мир, любов, єдинство, благослови в трудах їх, Господи, благослови Ісусе, щоб їм і життя було, дай їм, Господи, і діточок, Господи, благослови, я прошу, я молю Тебе, Господь, будь Ти з ними в усідній житті, Господи, даби вони соблюдали заповіді Твої і любили Тебе більше всього, да були приміром, Господи, Боже, я прошу, я молю Тебе, пусть милость не отніметься від них ніколи, Господь, будь вони полюблять Тебе завжди, Господи, я також благодарю всіх, хто помагав, Господи, нам, і на свадьбу готові, і всім помагали. Слава Тобі, Господь, благослови їх, Господи. Да буде благословення Твоє сто крат їм. Благословляємо на этот день, Господи, благослови, мій Ісусе. Да буде ім'я Твоє завжди прославлено в житті нашій і їхній во всі дні наші. Слава Тобі і хвала, подяка вічному Богу, Отцу і Сину і Святому Духу, в віки. Амінь. Амінь, Люда. Добрий Господь, ми стоїмо сьогодні перед лицем Твоїм. Дякуємо Тобі, Господі, за погоду, за друзів, які прийшли. Господі, благослови наших діток, Славіка, Лену. Вони сьогодні вступають у шлюб. Благослови їхнє сімейне життя, Господі. Благослови їх діткам і від тука землі, від роси небесної, Господі. Благослови їхній вхід і вихід з дому, Господі, щоб вони йшли за Тобою, Господі. Ісус, благослови цей день надалі, благослови другу частину. А за все Тобі хай буде слава по віки. Амінь. Амінь. Молитва церкви, брат Володя, підемо. Молимося церкам. Господи, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе, що Ти наш Господь, що Ти полюбив нас любов'ю вічною. О, Творець неба та землі, я прошу Тебе, прибудь з нами. Благослови дні житті, народ Твій, церков Твою почуй, батьків почуй, Господь, і поблагослови. Це я прошу в Твоє ім'я і для слави Твоєї. Ава отче, рабана лоре ламен, арбіде глорігайше, скорібіді гламен. Боже, де буде милосердя Твоє, де буде любов Твоя, Господь. Я дякую Тобі за цей день, який Ти подарив для нас, Господь, для наших діток, Господи, слава Тобі. Слава Тобі за те, що ми маємо цей день по милості Твоїй, лише по милості Твоїй, слава Тобі, Господи. Боже мій, я прошу Тебе, Боже, відпускаючи, Господи, сімейну дорогу, я хочу благословити наших дітей. Хочу благословити їх Твоїм іменем, Боже мій, Господь. Наділи їх мудрістю від Тебе і страхом Твоїм божественним, Боже мій. Благослови їх, Господи, із джерел нижніх і верхніх, Господь. Даруй їм достаток хліба в їхнім домі, даруй їм мир і злагоду між собою, Господь. Наділи їх премудрістю Твоєю, Господь, щоб вони служили Тобі від щирого серця, щоб вони ніколи не безславили Твоє імені, але були славою для Тебе. Аллилуйя, Тобі, Господь.
Господи, я їх посвячую, Господи, для Тебе. Нехай все їхнє життя буде посвячене для Тебе, Господи, для слави Твоєї. Господи, веди їх по дорозі життя. Тримайте їх, Господи, в своїх обіймах, в своїх руках. Бережіть їх від всякого рода гріха і зла, від всяких страшних хвороб. Наділи їх оградою Твоєї небесної. І коли даруєш діток, нехай вони будуть для них радістю і благословінням. Халілуя Тобі, Господи! Слава Тобі, Боже мій! Прошу Тебе, благослови! І надалі, Господи, другу частину цього дня ми все вручаємо Твої руки. Великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Отець Небесний, ми знову ж йдемо до Тебе. Молитва наша є відома Тобі, Господь. Ти даєш життя, і в Твоїй руці є благословіння. І ми знаємо, Господи, що Ти один можеш благословити, ми йдемо в цій молитві до Тебе. Як батьки і церков, як раби Твої служителі, ми сьогодні покладаємо руки свої, Господь. Але хотілося б, Господи, даби ці руки принесли їм жизнь. Твої руки, які були пробиті на кресті Голгофському, щоб вони були щасливі. Я знаю, Господи, що коли вони будуть прибувати в Тобі, Господь, Ти збережеш і даси сили. Ти не випустиш їх з руки Твоєї. Тому ми просимо Тебе, Господь, віддаємо їх в руки Твої, поручає благодаті Твої і Духу Твоєму Святому благословляє, благослови. Ми, як батьки, як служителі, просимо Тебе з висоти небес, від престола благодаті, від роси небесної, від тука землі, благословляє, благослови. Дай достаток в цю сім'ю, Отець, дай фінанси в цю сім'ю, Господь, наділи їх здоров'ям, Господь, хай вони люблять друг друга. І та любов, яка сьогодні поміж ними, нехай вона умножається з кожним днем все більше і більше. Отець, я прошу в Тебе, коли прийдуть їхню сім'ю діти, Господь, допоможи їх прийняти, як від руки Твоєї, Отець. Хай вони родяться повноцінними, здоровими, красивими, Господь. І нехай, Господи, вони родяться на радість і утіху їм. Боже, нехай вони бачать їх спасеними в домі Твоєму, перед лицем Твоїм. А більшої радості на цій землі немає, Господь. Коли ми бачимо дітей своїх спасеними, ходящими в страхі перед лицем Твоїм. Тому то я прошу Тебе, благослови, Господь. Збережи цю сім'ю від недобрих людей, Господь. Збережи цю сім'ю від горя, зла та біди, Отець. Наділи їх здоров'ям, силою, фінансами. Благослови, Отець. Більше всього я прошу Тебе, пішли їм жажду слова Твого, даби вони прибували в ньому, спішили в дім молитви, Господь, бо там черпається Твоє благословіння. І я прошу в Тебе, благослови їх, Господь, благослови й другу частину. Все це ми просимо в Твоє ім'я і для слави Твоєї, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Просим, молоді, піднімайтесь. Церква, просим вас присісти. Ми вже приходимо до закінчення, майже до закінчення. Я хотів би сьогодні сказати, ви знаєте, нам в цій країні Господь дарував таку добру нагоду, коли ми маємо повністю, маємо повне право мати розпись, їхній сертифікат одруження. Тому, браття, я просив би, принесіть хороший столик, і наші молоді вже будуть мати розпись на цьому місці, і вже вони будуть законні. Думаєш, так? Добре. Молодець. Так, Славік, давай. Так, так, бери, бери, веди до розписі. О, я ж вчив тебе, як треба поступати. Тепер, Славік, давай ручку для своєї нареченої. Так. Ні, Славік, там не рви, ручку бери. Ради розписі, Славик, готов і... Добре, Лена, я тобі покажу, де. Ось тут. Прошу. Оп'ять китайське.
Так. Ну, благо хоть пише. Молодець. Лена, зачекай, це ж на всю жизнь твою. Давай ще раз. Ось тут, Лена. Іскушення китайське. Жалость. Так, Славик, твій час, давай. Ось тут. Славик, тут. Нет. Thank you. Станьте на місце ваше. Саша, твоя черга. Дружка ходи. Ого. Певно, вмієш вже. То їй перше дай, вона ж дружка твоя, ти вже вчись. Скоро, я думаю, що вже щось буде. Та вже наступне літо готуйтеся. Готуюсь, дай Бог здоров'я, так. Молодець, ось тут Саша теж. Дякую, дякую, Саша, дякую. Так, пожалуйста, постав. Данік, давай. Ти самий молодший серед дружків. Хай Бог тебе благословить. Славік, все? Ні, да? Знаєш, що ні. Давай, кольця вони хочуть мати. Саша, дивись, що було правильно. Да. Правильно, да? Добре. Кет. Саша, все? Не все. Я тебе питаю. Ти вже ж розумієш. Славік, Саша каже, що не все. Привітай твою дружину будущу. Добре. Фотографи встигли? Ні? Все. Все, більш не можна. Два рази це багато. Світло таке. Чи ти від радості сіяєш? Хотів би звернутися. Славік і Лена. Прийдуть в вашу сім'ю діти. І стоїть питання. Це питання молодіжі, питання молодожонів і всіх людей на цій землі. А скільки ж дітей? Скільки Бог дасть. І не тільки родити, а воспитати їх і привести до Господа. Подайте друг другу ваші праві руки. Брати і сестри, маю велику привілей сьогодні в домі молитви сказати про те, що сталося в духовному світі. І як служитель Божий, я сьогодні об'являю нову сім'ю, яка піде в цей світ, яка буде триматися Господа. І ці руки, які поєднав Господь, обов'язок наш – молитись, щоб ніякі обставини в житті не розлучили їх, щоб благодать Господня була над ними, щоб милість була над ними. І вони сьогодні знають, що таке є благословення Боже. Тому-то з радістю я сьогодні об'являю ще одну ячейку сім'ї церкви Соломіта. Це сім'я Славіка Торчило. При тому, що Бог сочетав того чоловіка, да не розлучає. Божого благословення, щасливої вам дороги, любіть друг друга, благословляйте друг друга. Принаймні, я говорив про те, перед вами є ваші батьки і ті батьки, яких ти ще не бачиш зараз. Знаєш про них, обов'язок твій, заботитись про них, як і за цих батьків. Лена, хто то ти є такий? Тата і мама. Тата і мама, ва-ва-ва. А хто на Україні? Тата і мама. Дякую, будь благословений. І так,
Данік має хорошу музику, давайте ми піднімемося. Спочатку дружки, дружки поздоровля, дружки і дружки. А потім батьки, родина, можете прийти привітати ваших молодих.